В Україні запровадили додаткову можливість для тих, хто думає про пенсію вже зараз. Йдеться про новий цифровий інструмент внесення добровільних пенсійних внесків. Опція доступна на порталі Пенсійного фонду. Про які зміни йдеться, дивіться далі у сюжеті. У грудні минулого року Верховна Рада України ухвалила закон, за яким українці віком від 16 років вже можуть сплачувати внески до пенсійного страхування. Для зручності вже розроблені додаткові механізми перерахування коштів. Зокрема, їх можна вносити онлайн, перебуваючи у будь-якому куточку світу. Для людей, які ще не є пенсіонерами, тобто це люди, які, наприклад, виїхали зараз за кордон, отримують все ж там доходи, але хочуть мати потім пенсію в Україні, відповідно, набувати страхового стажу. Це також люди передпенсійного віку, які, на жаль, через війну втратили роботу, їм не вистачає буквально трохи стажу, який можна за допомогою такого інструменту докупити. Щоб збільшити розмір майбутньої пенсії, онлайн сплачувати такі внески можуть ті, хто зараз працює офіційно, але заробітна плата є низькою. Заступниця керівника Офісу президента України пояснює, що розмір внеску можна визначити самостійно та сплачувати його коли завгодно. Це буквально в кілька кліків укладається договір. Далі система автоматично пенсійного фонду спрацює сама і зарахує цей внесок в ваш персональний стаж в пенсійній системі. Окрім того, новий закон дозволяє потурбуватися не тільки про свою майбутню пенсію, але й допомогти іншим. Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович зазначає, що через зменшення кількості працюючого населення зменшилась й сума, з якою сплачують кошти пенсіонерам. Аби не залишати людей на призволяще, існує опція адресної допомоги, коли громадяни та закордонні меценати можуть онлайн вносити кошти на рахунки українських пенсіонерів. Ще, на жаль, існують ті пенсії, які не дотягують 3000 гривень. І я думаю, що такі категорії пенсіонерів, яких, на жаль, через невеликі внески, через, можливо, не дуже великий страховий стаж, немає сьогодні можливості отримувати більшу пенсію, яка би покривала більш повно базові потреби. Є інструменти, коли люди, благодійники, організації, міжнародні організації, які розуміють виклики нашої держави, могли би долучитися в прозорий, простий, цифровий спосіб і покрити певну кількість видатків або допомогти адресно тим людям, кого би вони хотіли підтримати. Для того, щоб укласти договір з пенсійним фондом для сплати коштів на свій рахунок або ж на рахунок конкретного пенсіонера, достатньо зайти на портал державної організації і знайти віконечко з посиланням «Договір на добровільну участь» або ж «Благодійна пожертва». Для того, щоб здійснити фінансування добровільного внеску, потрібно зайти до себе на портал. На порталі в свій кабінет можна зайти, як вже говорилось, за допомогою різних елементів ідентифікації, це як ЄЦП, так і дія підписи, банк ID. Ті можливості, які сьогодні найбільше використовуються. Нові онлайн-інструменти для укладання договорів на порталі Пенсійного фонду України вже активовані. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».